Що таке рак? Рак починається в наших клітинах. Клітини утворюють органи та тканини вашого тіла. Кожна клітина має центр управління, який називається ядром. Ядро отримує сигнал від тіла, щоб сказати, коли клітина повинна ділитися і рости, а коли вона повинна зупинитися. Потім ядро вказує клітині, що робити. Зазвичай клітини діляться контрольованим способом, створюючи нові клітини. Коли клітина більше не потрібна, або її неможливо відновити, вона отримує сигнал припинити роботу та померти. Іноді сигнали хибні, і клітина стає аномальною. Клітини продовжують ділитися і утворюють більше аномальних клітин. Ці клітини утворюють грудку, яка називається пухлиною. Не все шишки є раковими. Лікар може взяти кілька клітин з шишки. Це називається біопсією. Вони переглянуть клітині під мікроскопом і перевірять, чи пухлина є раковою, чи ні. Говорячи про рак, корисно знати трохи про лімфатичну систему. Що таке лімфатична система? Лімфатична система допомагає захистити нас від інфекцій і хвороб. Це частина імунної системи. Вона складається з груп лімфатичних вузлів по всьому тілу. Вони також називаються залозами і з'єднані між собою тонкими трубками. Вони фільтрують мікроби та хвороби. Коли у вас є інфекція, лімфатичні вузли часто набрякають, оскільки вони борються з інфекцією. Іноді ракові клітини поширюються з того місця, де рак спочатку почався, на інші частини тіла. Вони можуть подорожувати через лімфатичну систему або кров. Коли клітини досягають іншої частини тіла, вони можуть почати рости і творити нову пухлину. Ми стаємо кращими у пошуку та лікуванню раку, і багатьох людей, хворих на рак, можна вилікувати. Навіть якщо рак неможливо вилікувати, його часто можна контролювати за допомогою лікування. Ваш лікар або медсестра поговорить з вами про це. Підтримка раку Макмілен. Щоб отримати інформацію, підтримку чи просто когось, з ким можна поговорити, зателефонуйте за номером 0808-808-0 або відвідайте macmillan.org.uk.